ще я би хотіла зі збірки, яка має вийти, але ще не вийшла, прочитати буквально один-два вірша. Один з цих віршів стосується ситуації, з якими я стикалася дуже часто, коли, ну, ви розумієте, що таке емпатія, наприклад, в соцмережах чи там на перегляді новин телевізійних, та коли жіночки, в яких, наприклад, ніхто не служить і не воює, та, тобто всі там чоловіки, сини, батьки, швагри і так далі сидять вдома, вони не просто постять оці свічечки, там, сльозки, вони починають побиватися з криками там: «Господи Боже, бідні наші хлопчики, зовсім діти, який жах» і так далі. Я дуже добре пам'ятаю, що от Олег Короташ колись говорив про це саме, що, по-перше, це не діти, це воїни, які пішли захищати нас. Мені здається, що це не так давно, може рік десь тому ти говорив, але не про те. Ти говорив про те, що оці всі плачі і побування, насправді, ну це жахливо, тобто ці люди, вони хотіли би, знаєте, відійти у Вальгалу. Вони хотіли би, щоб це був бойовий марш, щоб це була червона килина, щоб її гідно проводили за те, що вони зробили, а не влаштовували, знаєте, оці всі... І з одного боку, ніби це така жорстка позиція, бо я розумію, що люди там щиро переживають, та... але з іншого боку, ну, слухайте, вони діти для їхньої мами. Все. Для вас вони не діти, це дорослі чоловіки, це воїни, які не загинули, бо у війні гинуть люди. Хлопчики гинуть. О Боже! Хлопчики гинуть! Ніби війна — це конструктор Лего. Ніби ці люди не знають, з чого складається світ. Ніби оці от дорослі люди ніколи не гралися в больничку і войнушки. Я точно знаю, причетні не плачуть. Точніше, плачуть всередину себе. Не в соцмережах, я знаю, напевне, що побратими воліли б співати «Червону калину» замість мовчки курити під грьобаного Ференца Ліста. Я знаю, дівчатка шепотіли би до оберисти: «Ах, який ти живий, живий!» І не підняв би повіки вій на всю оцю метушні. Воїн загинув, слава йому! Тримаємо стіну, ідемо у танк, не спиняємо броню, світлою люттю засіємо лан, ніколи не плюнем на землю, привітаємо пікап і ню. Не нам турбуватися за могильні написи, не нам спростовувати брехню.